Стефанико 150. Із нагоди ювілею письменника у місті протягом тижня відбуватимуться святкові заходи. Частина з них запланована в освітніх установах, а частина – у закладах культури. Куди піти та що подивитися, знають і наші журналісти. Управління освіти Коломийської міської ради спільно з керівниками закладів освіти та новоствореним Центром професійного розвитку педагогічних працівників планують 5 основних заходів протягом Стефаникового тижня, розповідає очільник управління Любомир Бордун. Перший захід – це буде такий онлайн-челендж «Коломия читає Стефаника». Кожен навчальний заклад буде презентувати чи уривок з оповідання Василя Стефаника, чи це буде якийсь його життєпис. І це буде відбуватися протягом якраз тижня. У квітні 13 коломийських навчальних закладів взяли участь у комп'ютерній грі-вікторині «Шлях Стефаника», розробленій колективом Прикарпатського національного університету. 4 з них пройшли до фіналу. Це є ліцей номер 1 імені Василя Стефаника, ліцей номер 2, ліцей номер 4 імені Сергія Лисенка і ліцей номер 5 імені Тараса Шевченка будуть представляти наше місто на фінальному етапі в місті Івано-Франківську в другому турі цієї комп'ютерної гри. Третій такий масштабний захід – це є міський конкурс на кращу інфографіку життєпису Василя Стефаника. Результати ми плануємо підбити якраз саме в день народження Василя Стефаника, 14 травня. Четвертий захід для старшокласників. Перегляд вистави «Кам'яний хрест» за твором Василя Стефаника. Через карантинні обмеження показ триватиме 2 дні. Це є програмовий твір «Кам'яний хрест», тому ми запланували, щоб учні якраз будуть мати можливість переглянути цю виставу. І найбільша урочиста частина – це буде відбуватися 14 травня. Це буде відкриття оновленої площі перед ліцеєм імені Василя Стефаника, бувшою Коломийською гімназією, де Василь Стефаник навчався, і буде якраз саме закладено наріжний камінь, де на місці буде пам'ятник Василю Стефанику. Окрім святкових освітніх заходів, у місті заплановані й культурні. Деякі з них уже розпочалися, інші ж триватимуть до кінця Стефаникового тижня, каже очільниця управління культури Уляна Мандруцяк. Читацький марафон, який вже розпочала бібліотека номер 1 для дорослих. 15 числа в Народному домі буде проходити вистава про життя Соломії Крушельницької Стефаника, який буде презентувати театр Соломія. Крім того, ще будуть в круглий стіл 12 числа в музеї історії міста буде проходити з нашими науковцями. Виставки книжкові є в кожній бібліотеці, в музеї історії міста, особливо з цінних книжок, раритетів, які збираються нашими закладами. Та й це ще не все. Більшість подій шукайте в анонсах на нашому сайті ntktv.ua та в соціальних мережах телеканалу НТК. Долучитися до святкувань може кожен. Достатньо просто зачитати уривок твору Василя Стефаника чи щось про життя та творчість письменника. Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Андрій Гаращук для подій НТК.